За останній час з робочими візитами на Львівщині побували чи не всі міністри України. А це позитив для регіону, так заявив очільник області. Олег Синютко прозвітував про роботу за півріччя. Ключові питання – ремонт доріг, боротьба з корупцією, надання соціальної допомоги учасникам АТО та їх родинам. Ще в області діє програма енергозбереження для населення. Так у межах проекту жителям Львівщини відшкодували з обласного бюджету понад 1 мільйон гривень. Наголосив Олег Синютко і на втіленні програми відкритого неба. Адже із представниками 30 країн світу уже ведуться перемовини про співпрацю, хоча цього явно недостатньо. І тому зазначив, що керівника аеропорту можуть змінити, а головний податківець області повинен бути призначений прозоро та за участі громадськості. А ще відзначив активність громадських організацій Львівщини і позитивні тенденції у реалізації проекту обласної адміністрації «Реалізуй себе у владі». Ті, хто прийшли навчання і підтвердили свої знання на ділі, уже працюють у виконавчій структурі. Одне із найболючіших питань області – дороги. Та автошляхи Львівщини ремонтують і латають. Вже здано в експлуатацію Скнилівський міст, Червоноградську дорогу, об'їзну Золочева та трасу Львів-Бібірка-Рогатин. Радехівський та Славський напрямок також приводять до ладу. Там тривають роботи. Крім того, очільник обласної адміністрації наголосив, у результаті зміни тендерних процедур область зекономила 12,5 мільйонів гривень. Ці кошти будуть скеровані на додаткові ділянки. Невдовзі планується будівництво концесійної дороги Львів-Краковець. 24 липня, це вже цього тижня, буде відкрите засідання конкурсної комісії, на якому ми очікуємо відкриття пропозицій по концесійній дорозі Львів-Краківець. Тобто ви пам'ятаєте, що були передпроектні пропозиції, на які було подано 5 заявок. І сьогодні, в неділю, ми мали розмову з першим заступником міністра інфраструктури паном Шульмейстром. Тобто ми очікуємо, що 24 числа вже будуть подані пропозиції, які дадуть можливість розглянути організацію роботи на дорозі Львів-Краківець. У межах реформи децентралізації в Україні цього місяця ліквідували «Укравтодор». Це означає, що функції цієї структури виконуватиме влада на місцях. На сьогоднішній момент проходить інвентаризація майна Львівського облавтодору. Ми очікуємо, що комісія, яка тут вже працює протягом 2 тижнів, до п'ятниці завершить цю роботу. І ми в другому півріччі вже отримаємо повноцінне управління Львівським облавтодором. Реформують у області систему громадських перевезень. Для цього всі маршрути перевізники оснащують GPS-навігаторами, аби із диспетчерського пункту, який відкриють на Стрийському автовокзалі, стежити за роботою перевізників в області. Це дасть нам можливість набагато краще відслідковувати рух транспорту і таким чином вживати відповідні заходи до перевізників. Хоча станом на сьогоднішній момент з 10 перевізниками вже розірвані угоди в нас, наслідок того, що вони не дотримуються конкурсних вимог. І з минулого тижня почала працювати Укртрансінспекція. За перших 4 дні роботи Укртрансінспекції вони виявили 18 порушень, які, відповідно, вже накладені були штрафи. На Львівщині також діє єдине вікно для мобілізованих у Винниківському госпіталі. Для учасників АТО вже виділено 30 земельних ділянків. Ще понад 100 виділять до кінця року.